Карантин з 1 липня офіційно завершено в Україні. Нагадаємо, режим надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією коронавірусу тривав 3 роки та 3,5 місяці. Фактично, обмежувальні заходи перестали діяти з початком повномасштабного вторгнення. Перший випадок у Закарпатті зареєстровано 1 квітня 2020 року, а саме в Мукачеві. За підсумками пандемії, то з 1 квітня 2020 року і станом на сьогодні в Закарпатті зареєстровано 130 311 випадків підтверджених COVID-19. Із них 10 052 випадки серед дитячого населення, що становить майже 8%. На COVID-19 захворіло 5 379 медичних працівників. На жаль, ми маємо інформацію про 2880 осіб, які, на жаль, померли через коронавірусну хворобу. В середньому відсоток смертності по лікарнях 6,1%. Найбільше хворіли дорослі, здебільшого похилого віку, менше – діти. Медики кажуть, у боротьбі з інфекцією допомагало тестування. З початку пандемії зроблено понад 529,5 тисяч ПЛР та 385 тисяч з гаком швидких тестів. Якщо говорити за динаміку із початку введення карантину, то найбільші рівні захворюваності, звичайно, ми мали у жовтні, в листопаді 2020 року. Також висока летальність, висока захворюваність у нас була у 2021 році. І дійсно, тоді показники захворюваності були найвищими. Тоді, у березні 2021 року, ми за місяць зареєстрували 14 201 випадок захворювання на ковід. Крім мутації збудника інфекції, відсутність протоколу лікування на початку, кисень, точніше його нестача – найбільша проблема лікарень краю у боротьбі з інфекцією. Проте із цим викликом впоралися. Крім того, у нас були ще проблеми, особливо на самих початках – це нехватка деяких медикаментів, тому що зразу всім треба було, потрібно всім лікарням, і в тому числі і антибіотики широкого спектру дії. Ну і, звичайно, тут виникло питання про апаратуру, таку як ПЛР-обстеження таких хворих. Ми перша лікарня, яка наладила ПЛР-обстеження. За час пандемії 19 лікарень приймали хворих. Кількість ліжок поступово по мірі збільшення потреби зросло до понад 2,5 тисяч. Госпіталізовано у стаціонари за цей період понад 30 тисяч. Рекордна кількість зафіксована 6 березня 2021 року. Це 237 хворих на добу. Кількість відсоток госпіталізованих від кількості хворих у 2020 році – 34,3% було госпіталізовано всіх хворих, але досить висока смертність була – 6,5% – це була смертність у лікарні у 2020 році. У 2021 році 32% із всіх захворівших було госпіталізовано і смертність досягнула 9%. Це дуже висока була на той час смертність, а в обласній клінічній інфекційній лікарні смертність все-таки була набагато нижча, на 3%. У 2022 році 22% було госпіталізовано із захворівших, і смертність становила 5,3%. Лікарі нагадують, ковід нікуди не дівся і не зникне. Люди навчилися з ним жити та боротися. Сезонні коливання завжди супроводжуватимуться сплесками коронавірусу. Проте ліки наявні, медики готові, вакцинальна кампанія триває нон-стоп. Тобто система охорони здоров'я адаптована до реалії сьогодення.